З 20 березня на території Новомиколаївської сільської ради розпочнеться планова весіння диспансеризація великої рогатої худоби. Це означає, що корови, яких утримують на приватних подвір'ях, мають пройти дослідження на інфекційні захворювання. Про це повідомив начальник державної установи Мелітопольська районна лікарня ветеринарної медицини Олександр Чернятін. Сюди входить дослідження крові на лейкозбруцельоз, алергічна реакція туберкульоза і обов'язкова вакцинація проти сибірської язви. Буде проводитися згідно плану в назначених точках, як щороку проводиться. Особливу увагу ветеринари приділяють поголів'ю, яке випасається у загальному стаді. Також вкрай важливі дослідження для худоби, молоко якої використовують для продажу. Але трапляються випадки, коли господарі проти огляду. В такому разі корова не допускається до випасу разом з іншими тваринами, та й реалізувати молоко буде неможливо. Доводяться до старост стада, голів сільських рад, і ці люди обмежені молокоприйомщикам, передаються зразу інформація, хто не пройшов. У них вже не приймають молоко. Так само він же не отримує супровідних документів для торгівлі. І вже тварина не попадає в обще стадо. В той же час ветеринари наголошують, що не зробивши необхідні дослідження та щеплення, господарі великої рогатої худоби наражають на небезпеку свою сім'ю. Бо, наприклад, така інфекційна хвороба, як сибірська виразка, складає небезпеку і для людей. Ми вже, як бачили, у нас було по сибірській язві в село Вознесенка, на 5 років накладується карантин. Туберкульоз також, дуже тяжке захворювання, тварину забивають на м'ясокомбінат. Так само і при лейкозі. Якщо лейкозна корова входить в стадо, вона не пройшла дослідження, схитрили або не надали, то через певний час стають хворі інші тварини. Деякі дослідження худоби платні, їх вартість складе трохи більше 66 гривень за одну голову. Туди входить клінічний огляд, входить капрологія, дослідження на гельмінти, входить відбір проби, потім дослідження на мастит, входить гіподерматоз і на нодулярний дерматит. Планові обстеження великої рогатої худоби будуть проведені у всіх населених пунктах району. Спеціалісти звертаються до населення з проханням ставитися до них з розумінням, бо від цього залежить здоров'я тварин, а можливо й тих, хто вживає молоко цієї корови.